Батькові подарив. А ти її купав? Всім? Кажу, діда з'їв. Пані Слася. Зараз викинуть. Ти зараз міліцію визвати. Міліцію? Та біжіть, затягніть його кудись. Чуєте чи ні? Чий велосипед, я питаю? Я зараз викину його, розумієш, що є? Визвати міліцію, де ти грижати до мене? Чи ти будеш мене фотографувати, я не фотою її лічна. Зараз заберуть. А це ж не мій той. Біжіть, затягніть той велик, що ви стоїте. Вчили перший по санітам, що ви мені оцього витвораєте? Я зараз їх у його викину в чортовій матері. Я тобі зараз розіб'ю по морді, там ти будеш знімати. А він спортивний, він не б'ється. Які приємні люди. ФСБшники, міліція.